Це причина. Тому що причина є тільки одна. Київ проголосує проти нинішньої влади. Це єдина причина, чому в Києві немає виборів. І, власне, якраз і це і показує, що всі прекрасно розуміють цей розклад. Всі прекрасно розуміють, що те, що партія регіонів, влада зробила з Києвом за ці роки, знищення, повне знищення місцевого самоврядування, повне знищення права киян мати свою владу, Києвом керують Беркут, тітушки і депутати від партії регіонів, обрані в Донецьку, то очевидно, що киян це, м'яко кажучи, не влаштовує. І вони будуть голосувати проти цієї влади, навіть якщо вони підуть на вибори як самовисуванці, господарники, вони догосподарювалися. Оця Київрада, яка зараз догосподарювалася, що Київ розграбований вщент.